Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов. Працюємо звикло на твоєму місці. Сьогодні говоримо про ситуацію на Луганщині. Разом з нами Сергій Гайдай, голова Луганської обласної державної адміністрації з жовтня 2019 до березня 2023 року, який по сьогодні перебуває там, займається в тому числі і допомогою воїнам, і досить добре орієнтується в тій ситуації, яка існує. На вашій Facebook-сторінці періодично ідуть повідомлення про різні бавовни, які відбуваються на окупованій території Луганщини. Чи можете розказати, які от зараз є результати, наслідки, як це впливає і на перебіг подій, і на стан окупантів? Останнім часом бавовна пройшлася по великим містам, великим населеним пунктам Луганщини, і в Сєвєродонецьку, і в Рубіжному, і в Лисичанську була. В принципі, враження в основному одні й ті самі. Тобто це адміністративні будівлі, там, де є або казарми, або штаби. Це склади з боєкомплектом чи з якоюсь там іншою зброєю, і скупчення техніки, яка або стоїть просто десь у черзі, щоб поїхати на фронт, або на ремонтних майданчиках. Знаєте, слава Богу, ми от моніторимо, коли там місцеві пабліки, то навіть місцеві жителі, вони говорять про те, що цивільні не страждають від цієї бавовни. Це відбувається виключно в якраз от там, де військові об'єкти. І дійсно настільки влучно, що місцеві жителі кажуть, що в принципі, якщо не ходити, не знаходитись біля військових об'єктів, то людям абсолютно там, цивільним жителям, їм нічого не загрожує. Що стосується, наскільки це впливає там на події, які відбуваються на фронті, ну, дивіться, штаби – це чудова нагода для того, щоб вибивати офіцерський склад російського окупаційного війська. Яка б не була кількість війська, але без хорошого командира, це просто зграя бандитів і мародерів. І вони не готові стояти, тримати позиції, вони, в принципі, втікають. Враховуючи те, що мобілізаційний запас, ще резерви мобілізаційні в Росії ще величезний, то можна десь передбачити, що мобілізація буде там тишком-нишком проводитись, а можливо офіційно буде проводитись. Тож з особовим складом на фронті в них все буде добре. Ну, відносно. А от що стосується командирів, то це вже цікаво, тому що їх реально не вистачає. І зараз навіть приходить до нас така інформація з Росії, що іноді курсантів останніх курсів, там перших певних військових закладів, їх швидкоруч просто закінчують навчати і відправляють якраз на фронт для того, щоб десь вони командували. Звісно, що не всіх офіцерів і командирів знищено, але над цим постійно працюють. Ну, а далі це склади з боєкомплектами, з технікою. Ну, тут же зрозуміло. Чим більше цього знищується десь в тилу, тим менше воно з'являється безпосередньо на нулі, на передовій. Тому що зараз закінчилася ротація вже в російсько-окупаційних військах і почалась вже активна така фаза бойових дій знову. Знову йдуть в наступ, знову постійно обстрілюють наші позиції. Тобто з артилерією в них все добре, як з самою зброєю, з якою стріляють, так і з боєкомплектами до них. Як відбувається ця бавовна, ці вибухи, ці події? Напевно, не завжди навіть є потреба говорити, хто саме і в який спосіб робить. Але то, що говорять з відкритих джерел, от особливо якщо помоніторити російських пропагандистів, то таке враження, що зараз спростовуються два таких пропагандистських міфи, які існували. Перший – це, ну, напевно, всім знайомий про те, як 8 років Україна
мовляв, знущалася над мешканцями Луганської і Донецької областей, мають порівняння. І другий про те, що всі радісно чекали, коли прийде руський мір і наступить якась благодать. Тепер навпаки, часами от російські пропагандисти говорять про те, наскільки складно працювати з населенням, яке залишилося в силу різних причин на цих окупованих територіях, і радять там в прямих ефірах перебувати військовим подальше, не довіряти людям, бо їх там не люблять. Чи справді це є так? Чи такі настрої відображаються, чи вони помітні з тієї інформації, яка є у вас? Треба розуміти, що та територія, от Луганська область, умовно можна її поділити на три частини зараз, одна зовсім мала, деокупована, але основні це частина Луганщини, це 30% території, яка була окупована в 2014 році, і частина Луганської області, яка ново окупована, так би мовити, яка окупована була після 24 лютого 2022 року. Тут є один важливий момент. Багато людей, декілька сотень тисяч людей поїхали. Вони не захотіли знаходитись на окупованій території, хтось вдруге вже тікав від окупації. Залишились люди по різним якимось мотивам, в когось, дійсно, можливо, було усвідомлення того, що прийде руський мір і стане і заживем, як то кажуть. Хтось абсолютно аморфний і, знаєте, їм, головне, щоб там їх не чіпали, як з тої приказки, що моя хата з краю. Хтось залишився, тому що, можливо, батьки мало рухомі, можливо, ще якісь підстави пов'язані з власним там здоров'ям, чи, можливо, там дійсно з близькими людьми. Але все одно, незважаючи на те, що багато людей виїхало з окупованої Луганщини, незважаючи на те, що там залишилась немала частка тих, хто, так би мовити, або чекав руський мір, або абсолютно аморфно відноситься до того, що відбувається, все одно залишаються люди з проукраїнськими настроями не тільки на території, окупованій після 24 лютого 22 року, а ще й навіть на території, яка окупована з 14 року. Не дивлячись на те, що російська пропаганда, вона працює цілодобово. І вона дійсно промиває мізки, дуже так змістовно, на жаль. От в цьому сенсі росіяни, я думаю, що десь там поділяють призові місця разом там з Північною Кореєю і з Китаєм. Все одно люди залишаються на всіх територіях Луганської області з настроями якраз проукраїнськими. Тому і є пропаганда, а є факти. Хтось може звинуватити нас дійсно там в тому, що ми так зараз пропагандистські тези якісь говоримо, але недаремно відключають інтернет, недаремно відключили всі сигнали українські, недаремно окупанти відключають навіть мобільний зв'язок. Тому що вони чітко розуміють, що ця бавовна, яка відбувається, вона відбувається чітко, як наш президент казав, там, де треба. Вона відбувається своєчасно, тобто, коли десь щось з'явилось, то незабаром потім і там щось вибухає. І окупанти розуміють, що це не відбувається без місцевого населення, яке допомагає якраз Збройним силам України. Тому, і не дивлячись на те, що як там і тортури якісь застосовують до певних людей, і катують людей, і нема жодної демократії, і, звісно, що можуть просто вбити і викинути десь лісу в смузі, все одно люди допомагають Збройним силам України, все одно залишаються проукраїнські налаштовані. Тому і от такі кроки від окупаційної влади, від військових російських є з приводу
повністю, ну, от вони глушать там і мобільний сигнал, і інтернет, бо вони бояться, бо вони чітко розуміють, що, ну, особливо, знаєте, півтора року пройшло, є з чим порівняти. Ми за 2,5 роки вивели Луганську область на третє місце по будівництву, і приймальні відділення, і медичне обладнання, і дороги, і школи, і садочки, і спортивна там мережа від маленьких якихось майданчиків до величезних комплексів, яких в країні не було. Ну, тут за півтора року окупанти навіть не добудували те, що майже було добудовано. Можу там на прикладі просто от привести в Половинкіно, ми на 80% побудували нові очисні споруди. Ви думаєте, хоча б хтось їх там добудував? Ні, всім плювати. Чи будинки відремонтували всі ті, які вони знешкодили, зруйнували, коли захоплювали територію? Ні, не відбудували. Багато дуже комплексів спортивних, які просто там вже дерева ростуть. Тобто ніхто не займається, ніхто нічого не відновлює, ніхто нічого не ремонтує. Оце, в принципі, є руський мір, люди це побачили. Єдине, хто радіє досі руському міру, то це, знаєте, люди, які там пиячили в свій час, в яких нездорові амбіції щось вкрасти, то ті от радіють. Все решта населення на собі відчула, що це таке. Коли, ну, просто з'являються ринки, такі стихійні, на яких просто можна обміняти якусь техніку чи одежу на просто на шмат м'яса. Ну, от проблема навіть і така існує. З водою проблема, з ремонтами проблема. В Рубіжному кишать просто величезні полчища мишей. Антисанітарія страшна, сміття не вивозиться. Ну, от і побачили. Ті, хто чекав, ті дочекались. І зараз є з чим порівняти. Звичайно, що тут хотілося б більше дій, ніж слів в поверненні регіонів, в їх відновленні, але маємо і добрі слова, ну, принаймні обнадійливі, не знаю, наскільки вони поширилися в контексті того, що ви говорите про відключення інформації. Маю на увазі те, що сказала міністерка закордонних справ Німеччини на нещодавній зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, про те, що Євросоюз буде простягатися від Лісабону до Луганська. Я думаю, вона не випадково вибрала саме таке місто. От, властиво, чи почули цю фразу? Я не думаю, що на окупованих територіях така інформація вільно розповсюджується. Тут і нашій державі, нашим держслужбовцям треба все ж таки приділяти більше уваги до Донецької, Луганської області, тому що, знаєте, багато спілкуюся з жителями Луганщини, які поїхали, які не залишились там в окупації, і їм не вистачає інформації. Просто інформації, яка б їх підтримувала. Вони проживають або в якомусь вакуумі, або шукають і не знаходять інформацію, або, на жаль, десь використовують якісь сумнівного характеру сайти, інтернет, можливо, навіть отримують певне ЕПСО російське. І потім, знаєте, якщо вакуум є, то він не може бути постійним. Він порожнеча чимось заповнюється. І в цьому сенсі обов'язково треба з людьми спілкуватись регулярно для того, щоб показати їм, що вони не самі, що їх не кинули на призволяще, що буде все одно деокупація, що їм будуть допомагати відновлювати їх житло, що будуть певні компенсації, що вони зможуть повернутися на роботу. Тобто цей інформаційний зв'язок, він повинен бути постійним. Бо з перших днів, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я недаремно намагався максимально виходити в етери всюди, починаючи від моїх сторінок десь в соцмережах, закінчуючи там, я не знаю, японським і австралійським телебаченням,
для того, щоб говорити про Луганщину постійно, для того, щоб люди бачили величезну кількість інформації про Луганщину, для того, щоб вони чітко розуміли, що про Луганщину знають і в Австралії, і в Сполучених Штатах Америки, і в Словаччині, і в Угорщині, і в Польщі, і в Чехії, в різних країнах не забувають про Луганську область, є спілкування, можливо, нема ще досі дорожньої карти, але вона зараз прописується щодо відновлення і щодо тих країн, які будуть допомагати відновлювати їх рідний регіон. Я вас зрозумів. Основне тепер не тільки доносити інформацію про Луганщину до світу, а навпаки про те, що світ розуміє цю ситуацію і бачить Луганщину визволеною. З вашого дозволу ще вернутися, власне, до військових подій. Свого часу Бахмут став територією, де відбувалася досить щільна боротьба між безпілотниками і засобами радіоелектронної боротьби. З різних даних виглядає на те, що от на Луганському напрямку застосовується дуже велика кількість безпілотників. Чи змінилася за останній час якось ситуація по кількості і якості безпілотників росіян і наших українських? Так, можу сказати, що це факти, які є, на жаль, зі Сватівського напрямку по Кремінну в росіян є дуже потужні реби, які заважають нашим БПЛА працювати. І це навіть не про Луганщину, а взагалі по всій лінії фронту від Запорізької області до Куп'янська, до Харківської області в російсько-окупаційних військ з'явилася величезна кількість дронів. Просто неймовірна кількість. В них величезна кількість FPV-дронів, оці дрони камікадзе. В них величезна кількість ланцетів. І в них величезна кількість навіть дронів типу там Мавіки. За останній час це просто в рази от збільшилась їх кількість. Вони настільки величезну кількість мають, що вони навіть можуть дві FPV-шки запустити просто на одного-двох наших бійців. Це говорить про те, що, ну, знаєте, вони не обирають навіть якусь там важливу ціль, там, щоб це був або склад, або, можливо, бліндаж, де вони побачили там командира чи декілька людей, або якась машина, чи, ну, там, будь-який там військовий, військова техніка. Ні, вони от настільки масово використовують, що навіть от можуть по пару FPV-шек запускати там, де просто бачать одного чи двох солдатів. На жаль, десь я так розумію, що вони змогли налагодити виробництво, особливо FPV-дронів і ланцетів. А ланцети – це небезпечна така зброя, яка, ну, достатньо величезну загрозу створює для нашої техніки військової, для танків, для броньованої техніки, для артилерії так само, тому що достатньо далеко вони летять і мають великий потужний боєзапас в собі, тобто їх вибухи вони можуть, ну, повністю вивести з ладу якусь гаубицю чи, можливо, навіть танк. І цього в них зараз, ще раз говорю, дуже величезна кількість з'явилася. Пане Сергію, я вам дякую за сьогоднішню розмову. На жаль, мусимо завершувати в зв'язку з браком часу. Сподіваюся на наступні зустрічі, розмови. І нагадаю, з нами був Сергій Гайдай, український державний діяч з 2019 по 2023 рік, голова Луганської обласної державної адміністрації. Дякую, пане Сергію. Дякую вам. До зв'язку.